Ашукин, блядь. А потім в тебе, коротше, ти як так робиш, потім, то в мене просто таке мішлення, що в тебе рука в мереті і ще одна така вела. Воно потім, воно не то, що... Да, Андрію. Ти просто далі, бля, ти такого сильно багато махати будеш. Та я не можу на руки, блядь. Андрюха, в мене скоростний міраж, бля. О, рілі. Я ще кіл. Устав, я треба піти похавати. Я так не виходить. Оце компромат направо. Ти що, туда це? Так, короче, понял, ФБР и все.